Доброго ранку. Ми вас вітаємо з днем народження. Бажаємо всього самого вам найкращого. Прийміть ці щирі вітання від вашого сина Дмитра. Моя рідна, найдорожча мамо, вітаю тебе з днем народження. Хоч зараз я далеко на службі, але думками я завжди з тобою. Дякую тобі за життя, за твоє велике серце та підтримку, яка для мене як броня. Твої молитви і любов, мій захист, твоя ніжність, мій спокій. Бажаю тобі здоров'я, радості, мирного неба, найперше для тебе та й для всієї України. Мрію якнайшвидше повернутися, обійняти тебе і сказати: мамо, я вдома. Прийміть це музичне вітання від сина Дмитра і також ці чарівні квіти, які він вам приготував. Обійди. Привіт.